І ми далі поговоримо про багато важливих тем. Зокрема, чого варто очікувати нам цього року по цінах на харчі, наприклад, як ситуація розвиватиметься, наскільки країна забезпечена. І навіть попри бойові дії, я бачу, що деякі аграрії приступили вже до посівної. Незвичайно, це важливо. Про це ми далі і поговоримо. З нами на зв'язку Алекс Лісіця, генеральний директор аграрної компанії ІМК. Пане Алекс, вечір добрий вам. Вітаю вас. З того, що бачу в мережі щодо вашої компанії, то ваша основна діяльність, виправляйте, якщо неправильно щось скажу, зосереджена в Полтавській, Чернігівській, Сумській областях. З огляду на бойові дії, наскільки цього року може зменшитися власне площа, яку обробляєте, відповідно, і врожаї? Ну, дійсно, є великі проблеми на сьогоднішній день, в першу чергу, по Чернігівській області, адже росіяни зайшли в багато районів, багато міських і селищних рад Чернігівської області. Відповідно, на жаль, в першу чергу, в зв'язку з тим, що ми просто не можемо дозволити нашим працівникам йти в поля, адже їх просто-напросто розстрілюють. Зараз та брутальність, з якої зайшли росіяни в українські села, вона просто вражає. Тому очевидно, що ми зможемо відсіятися, скоріше всього, максимум 50% від наших земельних площ. Якщо говорити про компанію ІМК, якщо говорити про загалом про Україну, то за нашими скромними підрахунками разом з колегами Українського клубу аграрного бізнесу, скоріше всього, ми не зможемо відсіяти близько 30%. Це гарантовано. Якщо ми вийдемо на показники 60% відсіяних земельних площ і підживлених земельних площ по озимим культурам, то це буде однозначно великий плюс для всіх нас і перемога. Тобто, я так розумію, зараз не йде мова про заробітки, десь відправляння врожаю надлишкового за кордон, а про потреби саме країни. Ми можемо навіть 60% площі себе забезпечити. Чи це так? Абсолютно вірно. На сьогоднішній день взагалі немає проблем з тим, щоб забезпечити населення України продуктами харчування. Минулого року українці відсіяли близько 8 мільйонів гектарів землі під озимі культури. Навіть якщо половина цих культур буде зібрано, і навіть якщо врожай буде на 50% нижче, ніж те, що ми, в принципі, зазвичай отримували, то за великим рахунком цього буде більш ніж достатньо для того, щоб ми змогли прокормити нашу Україну 2 роки поспіль. Те саме стосується і багатьох інших культур. У нас на сьогоднішній день на складах є більше ніж 3 мільйона тонн олії соняшникової. Цього вистачить більше ніж на 10 років споживання українцями. У нас величезні запаси від 15 до 17 мільйонів тонн кукурудзи, що дозволить, в принципі, повністю покрити всі необхідні для споживання тваринами на найближчі 5-6 років. У нас запаси цукру дозволяють говорити про, про забезпечення на 2 роки. Тому на сьогоднішній день про Україну мова не йде. Мова йде про те, і ми говоримо про це відверто всім нашим іноземним партнерам, що дійсно в багатьох країнах світу, в першу чергу північ Африки, Близький Схід, Азія, чекає голод, бо українці не зможуть подати на світовий ринок ті продукти і ту кількість, яку ми зазвичай подавали. А це 50 мільйонів тонн зернових, це понад 4 мільйони тонн олії, це величезна кількість тих продуктів, які, в принципі, люди не помічали. От, наприклад, позавчора в Німеччині виник скандал серед асоціації виробників гірчиці. Адже німці дізналися буквально позавчора, що майже 80% гірчиці поступає з України та частково із Росії. Тому, відповідно, що німецькі сосіски без української гірчиці буде дуже важко споживати. І до кінця року гірчиці в Німеччині майже не буде. І таких прикладів величезна кількість, починаючи від української томатної пасти, закінчуючи якимись іншими речами, в тому числі соєю не ГМО, адже Європа звикла споживати сою не ГМО. Ми поставляємо, по суті, майже виключно не ГМО сою до Європейського Союзу. Тому про Україну тут, чесно кажучи, я не бачу проблем. Головне, щоб закінчилася війна, де ми переможемо, і ми змогли звільнити наші землі від загарбників. І в першу чергу звільнили землі від загарбників, а далі ми маємо розмінувати. Адже ми вже бачимо зараз по багатьох областях, і в тому числі по Чернігівській області, по Сумській області, що росіяни розкладають
звичайні міни по всіх придорожніх смугах, по дорогах. Тому нам потребується ще мінімум 5-6 місяців розмінувати наші поля за рахунок експертів, які знають, як це робити. Тому очевидно, що легкого сезону для українських аграріїв не буде. Очевидно, що ця розтягнеться не довше, ніж ми думали, але знову ж таки українським споживачам переживати нема за що, ми переконливо накормимо нашу країну. Ну, що я можу сказати про німців? Їхньому німецькому уряду треба було трошки раніше про це думати, перед тим, як, наприклад, Північний потік-2 будувати і все інше, і возитися, і гратися з Кремлем. Я хочу уточнити, ви цифри говорили про те, що є запаси на роки, це вже те, що маємо на складах, правильно? Це без розрахунків нового врожаю. Це все те, що ми маємо на складах. Це те, що ми маємо на складах, тому, відповідно, якщо ми знову ж таки відсіємося там і проведемо необхідні весняно-польові роботи хоча б на половину, а краще всього на 70%, то більше цього буде нам достатньо. Тому нам треба буде думати, яким чином звільнити наші склади і все-таки експортувати для того, щоб і потрапляла валютна виручка в Україну, і для того, щоб ми змогли знову ж таки звільнити наші склади, особливо що стосується кукурудзи, адже нас її забагато, і що стосується соняшникової олії, бо в нас її знову ж таки забагато. Нам вистачить на роки її. Це я зрозумів. Дивіться, якісь розрахунки зараз ведуться, чого скільки треба засіяти? Ну це ж не діло там засіяти знов поля соняшником і чекати, поки це все за кордон продасться. Чи є якась консультація з урядом, а можливо, ну, під час воєнного стану і певні розпорядження, що скільки сіяти? Ну, насправді, в нас є дуже тісна співпраця з урядом, у нас є спеціальна робоча група під назвою «Посівна», де ми спілкуємося і з міністрами аграрної політики, міністром економіки України, прем'єр-міністром. Тому, в принципі, робота головою комітету аграрної політики Миколою Сольським. Тобто, у нас, в принципі, дуже тісна робота є. Питання не в тому, на сьогоднішній день, чи давати рознарядки, де кому що вирощувати. Проблема в іншому. Чи є наявності на сьогоднішній день у нас такі основні засоби виробництва, як паливо, адже його, в принципі, в обмаль і воно дороге. Чи є в нас наявності насіння, адже аграрії готувалися до посівної в одному форматі. Якщо дати їм зараз команду, замість того, що вони вирощували там, я не знаю, ячмінь, яри, а здати команду, щоб вони виростили гречку, то під це все треба відповідно і насіння, і захист рослин і так далі, якого немає. Тому тут треба виходити дійсно із ситуації військового стану, тут треба дивитися, що є в наявності, тут має бути дуже плідна кооперація в рамках одного району, однієї області, де аграрії між собою без бюрократії можуть обмінюватися тими засобами виробництва, які є в наявності. І тут ми зверталися і звертаємося до уряду, щоб спростити процедуру перепродажу тої продукції, яка в нас є. Ну, наприклад, тих же самих засобів захисту рослин, які потребують ліцензію. Якщо вони є в наявності в одного аграрія, але він не може засіяти, то має право просто продати їх. Те саме стосується палива. Тому під час військового стану треба дійсно бути дуже гнучким і треба дійсно бути готовим до того, що ну не виходить засіяти в тебе, то дай можливе засіяти твоєму сусіду. Бо ми працюємо всю на одну велику перемогу і на нашу державу. Ціни. Що ціни. Буде з цінами в цьому році? Дуже цікаво від вас довідатися, як вони можуть змінитися з огляду на те, що постачання за кордон такого великого масового не буде. Тобто буде торг здебільшого саме всередині країни. Чесно кажучи, про ціни зараз навіть ніхто не думає. Тобто на сьогоднішній день товари відпускаються в більшості випадків навіть безкоштовно. Якщо подивитися на найбільших виробників м'яса птиці в Україні або яйця в Україні, то компанії просто-напросто на десятки мільйонів доларів повіддавали його для потреб українських міст і української армії. Те саме стосується і найбільших виробників молока, масла, цукру і так далі. Зараз, чесно кажучи, ніхто про ціни не думає, але питання ваше абсолютно правильне, тому що треба думати про те, що буде восени. Я думаю, що на сьогоднішній день перше питання і, звісно, центральне питання буде це до уряду, яким чином уряд і Верховна Рада зможуть якимось чином облегшити питання і оподаткування, і перевірок тим, щоб бізнес просто-напросто зміг дійсно давати, не давати великої націнки на свої товари, щоб наші українці змогли її купити. Адже на сьогоднішній день
принципі купівельна спроможність українців є низькою. А хто знає, яка ця спроможність буде восени, наприклад, чи вона знижиться, або не підвищиться. Скоріше всього, що краще навряд чи стане. Тому тут дійсно треба буде думати і вже сьогодні думати про те, які ціни на продукти харчування, базові продукти харчування, будуть на осінь цього року. Зараз є якісь фіксовані певні ціни на соціально важливі продукти, хочеться зрозуміти? На соціальні продукти уряд поки що контролює ціни, але знову ж таки бізнес іде на зустріч, тому в тій робочій групі, які ми беремо участь, навіть питання підняття цін не піднімається. Питання піднімається щодо того, яким чином компенсувати, наприклад, зростання цін на пальне, адже ми його просто-напросто не можемо контролювати. Тому от чисто там пальне виникає дискусії. По цінам на продукти харчування ніхто зараз не ставить на меті собі підняти ціну для того, або підняти ціну, або сказати, що там, наприклад, ті самі торгові мережі хочуть десь щось заробити. Ну, цього просто немає зараз. Це навіть не обговорюється. Ну, і наскільки важко перелаштуватися? Тобто, я розумію, що там одне можна сіяти там на півдні України, можливо, те саме, що на півдні неможливо сіяти на заході. Чи є така якась різниця? Країна ж у нас велика, ґрунти різні. Чи можна, в принципі, якось кооперуватися, думати, перелаштовуватись? Абсолютно ні, тому що дійсно у нас в зв'язку з змінами клімату повністю відрізняється клімат на сході України, на півдні України, на заході України або на півночі України. Тому відповідно, що цукровий буряк ви не посієте на Одещині, а на західній Україні там важко буде виростити інші культури. Тому очевидно, що є і різниця між регіонами. Переоснаститися там і сказати, що ми завтра будемо щось робити, буде дуже пізно. В силу того, що я вже казав раніше, і засоби виробництва, і наявність техніки, і наявність людей. Тому, в принципі, питання буде стояти таким чином. Ті культури, які треба дійсно для забезпечення продовольчої безпеки країни, це в першу чергу продовольча пшениця, це олія, це цукор, це ті основні необхідні культури, які там забезпечують знову ж таки тваринництво, вони будуть і так висіяні, бо бізнес це розуміє, і в принципі вже склалась така ринкова ситуація, де всі розуміють, в яких кліматичних умовах що висівати, під які культури треба вкладати більше добрив і засобів захисту. Тому, чесно кажучи, я більше ніж переконаний, що українські аграрії за останні особливо 15 років успішної діяльності вже вивчили як свої регіони, так і своїх можливості, тому там, де буде можливість посіятися і не буде безпеки життя працівників, то я думаю, що аграрії все зроблять все можливе для того, щоб провести весняно-польові роботи на високому рівні і в повному обсязі. Це надзвичайно важливо, тому закликаю всіх працювати в цьому плані якомога інтенсивніше. Я вам дуже дякую за детальні роз'яснення. Генеральний директор аграрної компанії ІМК з нами був на зв'язку Алекс Лісіця. Ми з ним поговорили про те, що відбувається у нас з посівною. Це стосується насправді всіх. Це стосується не лише мешканців там сільської місцевості, а й містян, тому що треба, аби щось на полицях було, щоб ми з вами могли щось це купити. І відповідно, якою буде ціна. Йдемо далі.